Двоє людей загинули під час пожежі в Роздільнянському районі. Про загорання в одному з сільських будинків повідомила сусідка. На місце виїхали рятувальники та поліція. Після того, як вогонь загасили, в оселі знайшли два обгорілих тіла. За попередньою інформацією, в будинку проживало подружжя, яке кілька років тому оселилося у занедбаній будівлі.